Я сьогодні на кабачку. 40 днів батьку моєму. Тому я вирішила так сьогодні. Пригостила його тут на вечерю. А тут в мене ще така компанія, подивіться. Поза. Така слядка. Прийшла посидіти в тиші. Ой, бачите як. О, нічого страшного. Підходила одна, мене нюхала прямо. Вулиця там нюхала. О, це у них така головна, оця чорна. Тут дівчинка приходила, яка їх привела сюди. Оце ось кабачок, бачите. Ну, нарешті я його так побільше показала. Кабачок, кабачок. Тут там бачите, яка красива. Боже, їх так багато тут. Ну, вони такі класні, слухайте. Все, я дякую вам. О, одна дивиться. Привіт. Дивіться. Ось прямо. Дійшла до мене. Це маленька зовсім. Клас.